Моє вітання. Ми знаходимося в громадській організації «Белуга.UA». Настя, привіт. Привіт. Згадай, будь ласка, коли розпочалася повномасштабна війна Росії проти України 24 лютого, чим ти займалася, де ти була? Я, як більшість людей, прокинулась на своєму ліжку рано вранці під звуки вибуху, в повному нерозумінні, що коїться взагалі. Перше, що спало на думку, це подзвонити своїм рідним, спитати, як вони, де вони, що коїться, що відбувається, адже ніхто не вірив в те, що це взагалі можливо в наш час. Потім зібралися з думками, поїхала на роботу. До, мабуть, 17:00 ми працювали в повному нерозумінні, що коїться, що взагалі відбувається і як бути далі. Було прийнято рішення закрити заклад. Всі працівники роз'їхалися по своїм домівкам, до своїх рідних. Я також не є виключенням, я також поїхала до батьків, до мами. І перші два дні, 24-25, навіть сну не було. Було дуже страшно і взагалі дуже страшно. Потім 26 лютого, якраз в мене був день народження, подзвонив мій шеф-кухар Владислав і сказав, що потрібно щось робити. Треба щось робити, чимось допомогти, чим ми можемо допомогти, а ми можемо готувати. У кожного є свій фронт і кухня – це не виключення. І вже 27 лютого зранку ми всі тут зустрілися і почали працювати. І так все розпочалось 27 лютого. Наша перша кількість – це 200 порцій. 200 порцій ми приготували, і зараз це смішно, тому що на сьогоднішній день ми готуємо до 8000 порцій на день. Якось так. До повномасштабної війни Росії проти України ти була директоркою розважального комплексу. Так. З початком війни Росії проти України стала координаторкою громадської організації. Це поставило свою кар'єру на паузу? Так. Це мій вибір. Вибір допомагати. Якщо порівнювати, так би мовити, два фронти. Один фронт зараз тут, на кухні в громадській організації, перший фронт там, де ти була директоркою. Чи дуже відрізняються обов'язки і чи кардинально змінилося твоє життя? Обов'язки, я б не сказала, що відрізняються, але життя змінилось кардинально. Як зараз працюєте? Чи позмінно, чи цілодобово, чи, можливо, маєте якісь часові рамки? Часові рамки, звісно, у нас є. У нас кухарі приходять сюди з 7 ранку і працюємо до 19:00. Вже налагодили роботу і ми зараз все встигаємо. Власне, годуєте лише вимушених переселенців чи, наприклад, і соціально незахищені категорії, або, наприклад, і розвозити військовослужбовцям, дайте поліцейським. Хто входить у цю категорію, кого можете годувати і допомагати? Ми годуємо не лише вимушених переселених, ВПО, поліція, а також інваліди, багатодітні родини, які також мають потребу. Військовослужбовці, також ми робимо доставку, особливо військовослужбовцям. І ВПО не лише які приходять сюди, але ті, які приїжджають зразу з гарячих точок, які по декілька тижнів стоять, щоб їх зелений коридор пропустив. Ми перші, хто епіцентр зустрічають, ми зразу кожного дня близько 1000 порцій возимо туди і годуємо, тому що люди голодні і дуже перелякані. Якось так. Чи буває таке, що розвозите їжу безпосередньо і в область, маю на увазі, на території, які перебувають під обстрілами? Так, кожного тижня. Буває таке, що й декілька разів на тижні їздять і молотокмачка, і оріхів, і допомагають не лише готовою їжею, але ще продовольчими наборами. Ти тримаєш фронт тут на кухні? Так, я тримаю фронт тут. Чи доводиться спілкуватися? Можливо, сама виходиш з людьми, які до вас приходять їсти, питаєш, які в них є потреби, можливо, навіть яке вони хотіли меню? Так, спілкуюся. Є такі люди, яким потрібна, скажімо так, увага.
Що стосується меню, то ні. Ніхто не просить, я там хочу рибу, не хочу м'ясо. Таких випадків у нас не було. Можливо, там питання таке, що можна я візьму з собою, там в мене є дитина, чи в мене хтось там з моїх близьких не зовсім вміє переходити неподвижні, то так, ми дозволяємо брати з собою. Кожного дня меню різне. Понеділок, вівторок, середа, четвер. У нас меню розписане на тиждень вперед. Що туди входить? Борщ, суп, солянка, окрошка, каші готуємо різні, рис, гречка, кускус, булгур, м'ясо, риба. М'ясо може бути так, як і яловичина, і куриця, і риба, скумбрія може бути, і навіть оселедець. Салати готуємо з капусти, з овочів, які сезонні. Кожен може лише раз у вас поїсти на день. Так, щодня може приходити, але один раз поїсти за день. У нас зараз система талонів. Ми спочатку приймали всіх по справка ВПО, довідка ВПО, але дуже багато людей, черга дуже велика була. І потім ми ввели систему талонів, в яких години. Кожні півгодини люди змінюються. Кожному свій час, так, коли приходите? Кожному свій час, так. Починає з 11-ї ранку, закінчує 16:30 вечора. Це останні, хто можуть пообідати. Так, вони можуть прийти один раз в день, але кожного дня. Талони ми видаємо кожній четвер та п'ятниця на 7 днів. А як бути з людьми, розумієш, що меню ви продумуєте різноманітне, так. Як зазначали, що щодня не повторюєтесь. А як бути, якщо, наприклад, у людини є алергія, наприклад, на певні продукти харчування чи на певні страви? Ось тут ви якось питаєте, чи можливо такі люди до вас підходять і кажуть, що в мене є особливості з харчуванням? Так, у нас є такі люди, які приходять і кажуть, що вегетаріанці, от таких людей більше, ніж з алергією. Кажуть, що вони їдять не м'ясо, не рибу. Я скажу так, що в нас окремого меню для вегетаріанців немає, але якщо такі люди приходять, то голодними від нас вони не підуть. У нас є завжди чим нагодувати. А якщо, наприклад, мова йде, що розвозити на території, чи, наприклад, військовослужбовцям, поліцейським в межах Запоріжжя або в межах області, і там уже знаєте, що є певні категорії, чи вегетаріанців, чи вегани, які не їдять певні продукти. Ось тут також продумуєте, як це робити? Коли ми їдемо на передову до військовослужбовців, у нас є запит, що їм необхідно. А що їм необхідно? Їжа, яка буде довго зберігатися. У нас є можливість класти цю їжу в спеціальні пакети, яка буде зберігатися більш ніж тиждень. Так. Також це можуть бути якісь консерви, це можуть бути, у нас, до речі, є цех сушильний, ми робимо сухі супи, сухі борщі, тобто овочі всі висушуються, все складається в пакети, і потім, як знаєте, юпі просто додай води. Так, на такі продукти дуже великий запит, і вони довго зберігаються, тому ось так. Тобто на території здебільше розвозити вже не готове гаряче, скажімо, а ось таке те, що можна потім приготувати. І готове гаряче, щоб вони відразу скуштували, набралися сил. Але так як ми не можемо їздити туди кожного дня, то звичайно привозимо туди їжу, яка буде зберігатися дуже довго. І якщо в нас немає можливості з'їздити туди через тиждень, то в них є запас їжі і їм вистачить. Ви зазначали, що на початку це було 200 порцій на день. Так. Зараз яка рекордна кількість? 8 тисяч. На день? Так, на день. Це 8 тисяч на день тут годуєте і ще плюс? І ще плюс відвозимо, так. Є такі, які приїжджають, забирають самі, є такі, яким відвозимо ми. І люди, які приходять сюди. Сюди приходять на день близько 800 чоловік.
800 чоловік і 8 тисяч порцій. Це, наприклад, комусь даєте з собою ще? Дивіться, 800 чоловік приходять сюди, куштують на місці, а решту або ми відвозимо, або люди приїжджають, забирають самі. Це загалом 8 тисяч? Загалом 8 тисяч, так. Але це середня кількість, тобто може плюс-мінус бути. Як тобі емоційно, оскільки всі люди різні, і твоя команда, хтось переживає, хтось має рідних, наприклад, на територіях, де тривають обстріли, вимушені переселенці, які приходять зі своїми емоціями, чи бувають такі дні, коли відчуваєш, що вже на емоційній межі і що в таких випадках робиш? Спочатку таке було, тому що дуже багато приходило людей з Маріуполя, які під такими емоціями це все розповідали, що просто серце, скажімо так, не витримує. Але потрібно брати себе в руки. Ми тут для того, щоб допомагати таким людям, які постраждали від обстрілів, втратили свої домівки, а деякі ще й своїх рідних. Тому треба брати себе в руки, незважаючи на все, і йти вперед. І, власне, на завершення, Настя, от з рахуванням того, що ти так змогла себе взяти в руки, одразу організуватися, буквально на третій день повномасштабної війни Росії проти України, вже почати тут працювати на кухонному фронті, що для тебе на сьогодні залишається найстрашнішим? Знаєте, напевно, найстрашніше те, що ми не зможемо готувати, що потрібно буде завершити свою волонтерську місію тут, тому що не буде ресурсів. Мабуть, зараз це найстрашніше. Тобто робота з громадської організації для тебе більше, ніж робота? Звичайно, це поклик, вибір, поклик. І так, це не просто робота, це наша місія. Настя, тобі дуже дякую за розмову, дякую, що поділилася тим, що ви тут робите і як це, власне, робите. Я бажаю вам успіхів і сподіваюся, що вас вистачить на все ресурси. Дуже дякую. Залишайтеся Суспільним.